Які проблеми непокоїть мешканців Новомиколаївської сільської ради, з'ясовував голова Мелітопольської районної ради Олександр Мурдик під час виїзного прийому громадян в Новомиколаївці. При спілкуванні з районним очільником селяни просили допомогти у вирішенні як особистих негараздів, так і питань функціонування об'єктів соціальної сфери сіл. Ну, проблеми связаны с оформлением права на земельные участки, субсидии, вопросы связаны с функционированием дошкольного учреждения. Я думаю, эти вопросы, часть из них, безусловно, должны решаться на местном уровне, на районном уровне. Ну и есть те вопросы, которые требуют решения на государственном уровне, в частности, выделение субсидий на приобретение твердого топлива. Від мешканців сіл Новомиколаївської сільської ради найбільше нарікань надійшло щодо затримок з виплат субсидій. Олександр Мурдик повідомив, що вирішення цієї проблеми знаходиться на контролі районної влади та управління соціального захисту населення райдержадміністрації. Ну, к сожалению, это не единичный случай. Значит, есть сегодня задолженность, значит, по субсидиям и, в частности, на приобретение твердого топлива, где выделяются финансовые ресурсы на его закупку, скажем так, со слов начальника управления социальной защиты Масленникова Юрия Тимофеевича. Вчера было проведено селекторное совещание, премьер-министром обещано, что в ближайшее время, значит, неделю-две, эти вопросы будут как бы закрыты и вся задолженность, которая на сегодняшний день существует, будет погашена. Також голова районної ради відвідав місцеву амбулаторію, школу та інші установи соціальної сфери, де поспілкувався із їх працівниками. Підсумовуючи свій візит, Олександр Мурдик наголосив, що неозброєним оком видно позитивні зрушення у діяльності таких об'єктів, та подякував керівникам і спеціалістам за їх наполегливу працю та прагнення зробити свою малу батьківщину кращою.